Я вам тут розповідала про рецепт від Мішель Андрате. З'їдаємо під бік уранці в виноградинки і замовляємо бажання. Я одне замовила. Хочу яскраве, неочікуване інтерв'ю. І бах, воно вже тут. Невеличкий такий, знаєте, спойлер. В 16 років стати чемпіоном України. Як вам така новина? Ну, досить непогано, тому що заходить гість, каже, мені 16 років, а чого досягнув 16 років ти? Ми задумалися, подумали, ну, наприклад, майже школу закінчив. Та? Ну, також непогано, та? Якщо оцінки є, чудово. Ось і Олександр Нерета, чемпіон України з 2021 року з баджі, призер 4-го етапу з кантрі-кросу, кандидат у майстри спорту України. Це просто в голову не вкладається, тому що 16 років. Ось, Олександр, чемпіон України з баджа та призер кантрі-кросу. Що це за вид спорту, поки що ми не розуміємо. Доброго ранку. Доброе утро. Можете розказати нам більш детально, що це таке? Конечно. Есть всего два вида, в которых я участвую. Это кантри-кросс и баджа. Это очень опасный спорт. И я хотел бы сказать, что в кантри-кроссе это более зрительская гонка. То есть каждый может приехать посмотреть. Это самое важное. Баджа – это как ралли-марафон. То есть дается точка старта и точка финиша. Это на выносливость, то есть на собранность. Оно тебя учит просто мужеству. И если ты прошел баджу, ты просто молодец. На кантри-кросс – это круговая гонка. То есть круг там 7, 10, 15 километров. И их, допустим, за один заезд 9 кругов. І треба їх проїхати як можна швидше. Тобто це на час. Тобто... Чим вони відрізняються один від одного? Якщо там є кругова, а друга просто гонка пряма, чи як? Так, це більш пряма гонка. Є точка старту і точка фініша. Тобто, допустимо, у нас це чаще всього проходить в Херсонській області, в Олешківських пісках. І за 3 дні ти десь повинен проїхати 600-700 кілометрів. Ого! Ого! Це по піску? По піску, так. Знаєте, інколи по піску тяжко йти. Я не говорю про те, щоб їхати. Да, сложно. А от в чому ще складність? Знаєш, не можу сказати на ти, хочеться сказати на ви. Бо, вибачте, такі звання. Ось, як відрізняються тренування у дорослих людей від тебе, бути такому юному віці? Чи є якась різниця в цих змаганнях? Абсолютно нічим, щоб бути на рівні з ними, натренуватися так, як вони. Я навіть хотів би похвастатися, тренуюсь більше, ніж взрослі. Серйозно? Да. А скільки тренувань? Ну, стараюсь каждые 2 недели выезжать. Ого. На тренировку. Да. Километров по 200 накатывать где-то. Всього-навсього 200 кілометрів. Тоді запитання, як в такому юному віці можна прийти до перемоги? То як все ж таки досвід, він виграє в будь-якому випадку, а тут юний вік. Скільки років вже почав тренуватися? Ну, почав тренуватися где-то 2 роки назад, а іменно в професіональному спорті около года. Так, стоп, 2 роки тренувань, рік професійного спорту і чемпіон України. В чому секрет? В чому секрет? Молодость, мабуть, і холодний розрахунок. Ага, молодість, холодний розрахунок. А скажи, будь ласка, ти кажеш, що в принципі в професійному спорті ти вже рік, і от як ти готуєшся? Раз у 2 тижні виїжджаєш. Що ще входить в тренування? Як налаштовуєшся на перемогу? Мислено і все. То есть тактика, у меня есть мой штурман, опытный штурман, который проехал ралли-марафон «Шелковый путь», это Андрей Солопов, и он меня как-то стимулирует, у него очень хорошо работает голова, и мы на тактике обходим, то есть половину соперников, а половину уже на моем каком-то опыте. Ну, і для таких гонок, відповідно, потрібно мати, має бути якась техніка професійна. Ну, навряд чи ти сядеш на звичайну машину. Твій мопед не підійде. Мій мопед взагалі не підходить до таких моментів, тому що 1,2 двигун – це просто сльоза в Капріморі. Коли з'явилася перша техніка і на чому почав тренуватися? Ну, взагалі, перша квадромототехніка з'явилася у мене в 5 років. Це був квадроцикл, з якого я упав. І довгий час потім не їздив, але... Потом у меня начал ездить отец по-любительски, и я подхватил это, мне это очень сильно понравилось. И 2 года назад мы приобрели первую технику, потом еще купили еще одну. И вот это как-то, ну так случайно как-то
с нужными людьми в нужное время, вот так как-то оно. Слухай, а чи є якась назва у твого, знаєш, транспорту? Кажеш, що треба, щоб якщо з ним вже йти до перемоги, то дають якусь йому назву. Є якісь свої там обряди перед цим змаганням? Чи є таке в тебе? Та ні, ніяких обрядів нет, просто от техніки осталось тільки название, все остальное повністю перебрене, переварене, щоб добратися до фініша безпечно. Ралійний каркас, тобто повністю все усилене. Безпечність, пожаротушення. Мій один знайомий казав, що після кожної гонки, будь-яка це гонка, що зразу їдуть на СТО, ну, тобто на свою базу, і вони повністю перебирають двигун. У вас так само чи ні? Звісно. Навіть не після гонки, а вже на гонці. Тобто повністю вже почти догола розбирається машина, ставиться все нове, щоб доїхати до фінішу успішно на перше місце. Слухай, ну от якщо ти вже такий досвідчений в цьому виді спорту, якщо ти вже, знаєш, як так кажуть, бачив все, чи порадиш ти нашим телеглядачам, які також зараз у такому юному віці, спробувати цей вид спорту? Звісно, приїжджайте, участвуйте, це дуже круто. Зараз спробуємо підтягнути медіапартнерів. Це дуже цікаво, це робить вас тільки сильніше. И всем советую приехать, хотя бы посмотреть, посмотрите, потом уже примите решение. Это очень круто, всем советую. А от з чого краще, знаєш, розпочати? Якщо, ну, людина хоче якогось екстриму, хоче якогось нового виду спорту в своєму житті, і от з чого йому розпочати, щоб зрозуміти, та, це моє, от як ти до цього прийшов? Я много їздив, смотрел, тобто як участвует, стояв на трасі, ну, мені це потихоньку почалось нравиться, потім купив. Ездил спокойно, накатывал себе километраж небольшой. А потом уже надо, то есть, если тебе это нравится, идти в спорт. У нас є фото-відеоматеріали. Давайте трошки подивимося і покажемо нашим глядачам, і трішки прокоментуємо, що це де відбувалося. О, це ж, мабуть, якась перемога, так? Да. А це що було за перемога? Це була Баджа 500 в цьому році. Це був третій етап. Ми зайняли перше місце. Вау! Да, зайняли перше місце. Це в Олешківських пісках, правильно? Так, да, так. Да. А це почекаєте, а це отак в пісках катаються? Так. Да. Ого, а слухай, а пісок же він усюди потім, так? Ну так, так, звісно. Я бачу номер 555, це якась символічна цифра чи так просто побажання? Ні, так номер нам випав совершенно случайно. Коли я їхав свій перший етап, передо мною їздив чоловік теж з таким номером, який, к сожалению, закончил не очень удачно его, но и я подхватил этот номер. Слухай, тобто ти вирішив зробити його чемпіонським цей номер? Да. Останнє фото довести до кінця. Це була команда ваша, останнє фото, там де кількість людей стоїть, чи це просто друзі, знайомі, які прийшли підтримати? Ні, це команда механіків, моя мама і мій штурман, хронометрист. А скільки в команді людей? В команді? Ну, у нас есть команда Овис, в команде 7 человек и много механиков, даже не вспомню. Очень, очень большая команда. Слухай, а от ти сказав, що на фотографії була мама, я знаю усіх мам. Як мама реагує на твої захоплення, на твої заняття таким видом спорту? Вона мене підтримує, але дуже сильно переживає. У нас був етап в Кировограде, кантри-кросс. И, к сожалению, я чуть-чуть потерпел крушение, приехал без колеса, мама переживала, даже не могла смотреть. Очень сильно за меня переживает. Ого. Слухай, приїхати без колеса, а от як ти потім сприймаєш цю ситуацію? Такий, ні, я зроблю так, що вона поїде, я доведу це до кінця. Чи ти думаєш, так, треба зробити паузу? Як ти сприймаєш? Ні, я не роблю паузу, я довожуся до кінця, але, к сожалению, цей етап ми не доїхали, знайшли всі запчасти, але не було, к сожалению, одної детальки. І ми не змогли продовжити гонку, теж дуже сильно всі розстроїлися, що проділили такий путь, підготовили машину, але із-за одної ошибки потерпіли крушення. Ого. А де ще відбуваються такі змагання? От є Олешківські піски, це Херсонська область. Я почув, що в Кіровграді, в Кропивницькому є. Де ще відбувається? Чи йде розширення зараз в Україні цього спорту? Звісно, і в Сумах, і в Києві, везде відбуваються гонки. Навіть в Києві. Навіть в Києві. Угу. Можете приїхати посмотреть, у нас буде анонс. Я вас обов'язково приглашу. Серйозно? А коли будуть змагання? В кінці января.
Так, у тебе є плани на кінець січня? Поки ще немає. У мене теж немає. Ми вписуємося в твої плани, а знаєш таке, якщо ми вже під ялинкою замовляємо бажання, наберуся наглості. А чи маємо ми змогу спробувати себе потім якось біля автівчиці чи в автівці, я не знаю, як правильно. Покататися, наприклад. Да. Ангеліна може бути штурманом, тому що вона їздить ніяк. Я спірую. Так, а я досить погано їжджу. Звісно. З радістю прийму вас к себе в гості і проведу майстер-клас. І ви можете самі проїхатися. Тобто ми будемо в твоїй команді виходити трохи. Звісно. Поки що мені подобається. Поки що мені подобається. П'ятірка, п'ятірка, п'ятірка. Домовились. П'ять, так. До речі, у нас є ще відео. Зараз ми покажемо також глядачам. Зможеш прокоментувати, що це відбувалося? Звісно. Це був той же етап в Кіровограді. Ого. Вот, это была подготовленная раллийная трасса, очень интересная. А яка швидкість тут набирається під час цих змагань? До 170 км в час. Йой. Його на все. 170. Я пам'ятаю, якось їхав на Блаблакарі з Одеси, там чоловік їхав 170. І в мене просто на трасі ладоні були мокрі, можна було просто таке відро поту вигнати. Це просто в голову не вкладається. Це ж на... Ну, навряд чи там траса підготовлена так, щоб ідеально рівно. Ну, почти ровно, от поэтому я без колеса і приїхав. Чуть-чуть не ровно було. А, слухай, а з водою, от як враження, коли ти пролітаєш по воді, чому більше подобається їхати? Ну, это над водой, это чисто аквапланирование, там надо иметь колоссальный опыт, чтобы пролететь очень хорошо. Ну, щоб не зловити гідроудар, правильно? Нет, где-то удар словить невозможно, так как машинка подготовлена абсолютно на все случаи жизни. Ага. Слухай, а таке ще запитання. Зараз випав сніг, ми бачимо там пісок. А в яких умовах зручніше та цікавіше кататися тобі? Інтересно во всіх. Серйозно? Це теж опыт, да. Мені нравится во всіх условиях їздити. А складніше? Лед. Лед. І опасно, очень опасно. Так, тобто, як я розумію, ви спорту у нас... Опасний. Mm-hmm. Так, ще поки що одне питання в мене в голові не вкладається. 16 років провадить з 18. Як так виходить, що дозволяється? Де бралася ліцензія і дозвіл на те, що 16-літній юнак літає на таких гонках? У нас проходять в мотофедерації наші гонки, але, наскільки я знаю, в автофедерації України є найстарший гонщик, дрифт-пілот, которому 11 лет. 11 років? 11 лет, да. И он уже может показать, то есть, что-то взрослым. Слухай, а от що ти можеш показати дорослим у наступному році? Ти вже ж якісь такі плани маєш, ну там, чимось дивувати? Ну, звісно. Зараз ми строїмо нову машину. Ага. Я вже перехожу в пролігу. А зараз які ти лізі знаходиться? Аматори. Аматори, ага. Ти вже будеш професіонал. Ну, так. Да. Круто. Ну, у нас там ще одне відео збереглося. Ми дуже хочемо, щоб ти його також нам пояснив, прокоментував, що це. Это награждение. Там ми заїхали на перше місце в Херсоні на баджі. І нас награждають. Які емоції отримання першого місця саме? Я бачу, що це якраз ваша команда виходить, правильно? Так. Да. Ось емоції, які, коли розумієш, що я перший, кращий, є те, що я зробив це, чи наступного року буде ще краще? Буде ще краще. Ну, а знаєш, от те, що ти відчуваєш, віриш, не віриш, що відбувається всередині тебе, коли ти ось розумієш, зараз буде результат? Ну, я в себе завжди вірю, але ми заїхали чисто на командній тактиці, на це перше місце. Тобто, були екіпажі, які їхали швидше, але... К сожалению, тот сошел, тот срезал, и они получили штрафы. Кто-то перевернулся, приехал без колес, и мы ехали спокойно, стабильно и приехали на первое место. Мені так подобається. Всього-навсього. Каже, колесо там, да. Там це ще, я так розумію, що це не сильно безпечний вид спорту. Чи я помиляюся? Ні, все дуже безпечно. У всіх підготовлені машинки з раллійним каркасом. А малагасі, слава Богу, у нас ще поки немає по регламенту, тому що це дуже дорого. Но коли будемо їхати на Європу, звісно, машинка буде підготовлена просто по всім требованням федерації. Ну, я хочу сказать, что небезопасно больше мотоцикл и квадроцикл, но баги, я считаю, что довольно-таки безопасно.
Слухай, а таке запитання. Ну, ти такий харизматичний, впевнений собі хлопець. Як дівчата реагують взагалі на твоє захоплення? Чи вони бояться підходити, чи кажуть, а прокаті-ка мене? Ні, ну, звісно, всі хочуть прокатити, але... Я как-то так относительно спокойно отношусь к этому. Все. Ага. Не хвастаюсь, так спокойно. А хлопцы, друзья? Ну, конечно, все друзья меня поддерживают, все любят со мной выехать покататься, они получают от этого просто огромнейший адреналин. Они говорят, что это просто это лучше всего. Клас. То, що вони пробували. До нас приходив один спортивний журналіст, директор, прес-директор збірної України по футболу. Він казав, що любий вид спорту потрібно більш розширювати і рекламувати в Україні. Я знаю, що ралі і різні гонки не сильно популярні в Україні. Як можна зробити це все більш популярним? Тому що видовище, коли ти бачиш, як машини літають, це просто неймовірно. Ну, мабуть, знайти більше медіапартнерів и спонсоров, и, наверное, тогда больше людей будут привлекаться и смотреть это все. А ось дивись, якщо ми зараз маємо змогу з телеекранів, можливо, знайти саме того спонсора, ти зараз можеш до нього звернутися і сказати «я, от я». І, ну, і далі те, що можеш сказати від себе. Зараз є реальна можливість. Так здійснюються мрії. Так, я знаю, що... Ну, я думаю, що вони самі прийдуть. Самі знайдуть? Да. Ну, слухай, теж гарна позиція. Я вони самі мене знайдуть. И они настойчивые, они думают, что они сами придут, и все будет налаживаться. Кому надо, тот всегда придет. А я, Олександр, міг би сказати просто так, я всього-навсього чемпіон України, всього-навсього. Ну, але без спонсорів, ну, я міг би стати ще, точніше, зі спонсорами, я міг би стати і чемпіоном Європи, а там або світу, так що звертайтеся, будь ласка, ви знаєте, куди звертатися, тому що 16 років потенціал ще рости, і вигравати. І насамперед, хочемо побажати тобі в новому році нових перемог, тому що я... Просто в шоці, тому що у 16 років я навіть школи не закінчив, про що я говорив. Ось, а тут же просто чемпіон України, всього-навсього. Бажаємо тобі нових перемог. І також ми не забуваємо те, що, як сказав мій брат, любий пацан тримає своє слово. Ось, а ти казав те, що ти обов'язково нас запросиш. Я з величезним задоволенням після Нового року піду, зміню свої 1 і 2 на, не знаю, які там двигун стоїть, і трішки політаю. Я сподіваюся, що він мене не забуде, і ти не забудеш також про мене, якщо що, ми його мопед переберемо, зробимо такий, щоб був вдалий для гонок. І у тебе колись ти з дівчатами катався, колись дівчат катав? Так. Да. А, я думала, що я буду, знаєш, така унікальна, ну нічого. Зате я 100% буду, знаєш, унікальною в тому, що я каталася з чемпіоном України, і потім поділимося з вами враженнями. Нагадаємо, що на сьогодні в студії був Олександр Нерета, чемпіон України 2021, призер 4-го етапу з кантрі-кросу, кандидат у майстри спорту України. Прекрасний початок ранку. Дякуємо за те, що ви переглянули це відео, і ми і надалі будемо готувати для вас корисну та цікаву інформацію. А найголовніше для вас – це бути нашими друзями. Залишайте свої коментарі, дарувати свої вподобайки, а ми будемо і надалі дарувати вам свою любов.